Третій тиждень поспіль переріст захворюваності на COVID-19 в Закарпатті сягає більше 80%. Наразі минулого тижня ми фіксували рекордні для нас виявлення кількості нових випадків, тобто більше 800. Звичайно, що це все спричиняє додаткове навантаження, по-перше, на систему охорони здоров'я, і це вже навіть не стосується завантаженості ковідних ліжок, це стосується навантаженості на сімейну медицину, на амбулаторний прийом. У зв'язку з загрозливою епідеміологічною ситуацією 31 січня провели позачергове засідання регіональної комісії з питань ТЕБ та НС, де представникам територіальних громад рекомендували вдатись до обмежувальних заходів. Ми проаналізували основні місця, де можна інфікуватися на COVID-19, і було прийнято рішення, що це такі найбільш популярні місця, куди звертаються закарпатці, в тому числі особи похилого віку, і ми рекомендували звести до мінімуму особистий прийом в органах місцевої влади. Ми рекомендували до мінімуму звести, наприклад, прийом у ЦНАПах, тому що дуже велика кількість людей приходить, і зазвичай серед них є хворі люди, котрі, знаючи чи не знаючи про свій стан, приходять і інфікують інших. У двох адміністративних територіях рекомендували проаналізувати ситуацію з захворюваністю у дитячих садочках. Поки що ми маємо спокійну ситуацію серед маленьких діток, але Тячівщина, Ужгородщина насторожує. Позачерговою причиною високого рівня захворюваності вважають різдвяно-новорічні свята, розповідає Вікторія Тимчик. Приріст інфікованих був прогнозований. Також спричинити складну епідеміологічну ситуацію міг новий штам Омікрон. Наразі найгірша така ситуація, тобто по динаміці захворілих, це є Перечинська територіальна громада, Торі-Ремітівська, Тячівська, Бедевлянська, Дубівська, Нересницька, Рахівська, Берегівська територіальні громади, ну загалом їх є десь до порядку більше 15. Хоча, якщо ми беремо динаміку захворюваності і рівняємо минулий попередній тиждень, то кожна адміністративна територія пішла в плюс, тобто немає такої території, де кількість випадків знижувалася. Наразі Закарпаття знаходиться у помаранчевій зоні. Проте міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко анонсував, що Закарпаття може перейти до червоної зони. За словами Вікторії Тимчик, основні індикаторні показники рівня захворюваності відповідають червоній зоні.